вольна артилерія, міномети та БМП. Збройні провокації проросійських бойовиків зафіксовані по всьому фронту. Про це повідомили в штабі АТО. Найгарячішою ділянкою залишається маріупольський напрямок. Окупанти продовжують використовувати важку артилерію калібру 122 і 152 міліметри. В районі Мар'їнки, Павлополя, Талаківки та Водяного пропутінські найманці ведуть вогонь з мінометів калібрів 82 та 120 міліметрів. У Красногорівці, окрім мінометів, стріляють з озброєння танку. По укріпленнях захисників України у Широкиному бойовики застосовують кулемети, міномети обох калібрів, вогонь БМП, ствольну артилерію калібрів 122 та 152 міліметрів. Неспокійно й на Луганському напрямку, де окупанти 12 разів порушили режим припинення вогню. На Донецькому напрямку зафіксовано 8 обстрілів.